запитую свою мережу домашню від Chevrolet Bolt. Відключаю спочатку автомат. Потім беру УПС. Ось такий зробив вихід. Блініки. Спочатку підготовлюємо всю мережу. От тут блініки йде. І йде в розетку. Спочатку підключаємо тут, сюди. Потім удлініті підключаємо до такого імпровізованого соєднителя, не знаю, коротше, от так. І потім ставимо клеми. Головне не перепутати плюс до плюса, мінус до мінуса, запускаємо. І ще хочеться зробити тут автомат, або хоча б предохранитель, для того, щоб, мало ли, не знаю тільки на якому етапі його встановити. Я розумію, що іграшки з Chevrolet Bolt погані, але якщо нема світла, то що поробиш, то треба якось робити. На даний час така схема забезпечує лампочка 15 Вт, надув для котла, він бере десь 60 Вт. Працює на даний момент фрезер для ноготків, я не знаю, скільки він там бере. І лампа. І Wi-Fi роутер працює, і ще ці блочки, які дають напругу на цю оптику. Ну, так, десь, мабуть, в цьому місці ват 150, мабуть, воно все смокче. Цікаво було б поставити сюди измеритель і ватметр, так? Да, ватметр, і порахувати, скільки ж буде, скільки вони в місті всі потребують. Ну, можна це, в принципі, і зробити. Ну, так, от така схема. Якщо комусь допоможе побачити такий принцип. Я так розумію, що велика батарея підпитує малу батарею. Тому ця схема закінчилась, будемо так говорити, коли в великій батареї залишилось 10 кілометрів. Ну, тобто там мінімум. Тобто вона відключилася і не підтримувала маленьку батарею. Тоді вже все, цей УПС запищав. Тобто вже пішло зменшення вольтів. Наверно, десь вже було 11,5. Якщо 11,5, починає пищати УПС. Десь плюс-мінус. Ну, якось так. Будемо зимувати якось в такому форматі. Всім гарного дня.